Пугачова, зоряний репортер світського життя, поспілкувалась з сином Ірини Білик. Під час святкування 47-річчя Ірини Ольга розповіла її старшому синові Глібу, що хоче стати його тещею. Співачка з народження знає хлопця, а її чоловік Юрій Нікітін є його хрещеним батьком. У відповідь на цю пропозицію 17-річний юнак обіцяв подумати. Актриса Енн Хетуей продемонструвала яскравий образ, з'явившись у Нью-Йорку в чорній сукні вартістю всього $15. Вбрання з квітковим принтом актриса одягла для ефіру шоу «Good Morning America», де зізналась, що купила сукню на барахольці. «Я вдягаю вінтаж в будь-якому зручному випадку», – сказала Енн. Свій образ актриса доповнила ременем, червоними човниками і маленькою сумочкою. Тепер можна фарбувати волосся за допомогою скла. Під час процедури майстер наносить хаотично широкими мазками фарбу різних відтінків на поверхню органічного скла, а потім притискає його до окремих пасм. В результаті виходить надзвичайно голографічні переливи. За методикою поки що такий метод підійде тільки блондинкам. Голографічне фарбування добре виглядає саме на світлому волосі. Так що милі брюнетки, чекаємо удосконалення технології.